На автошляху національного значення Н-31 продовжуються роботи. Будівельники працюють на декількох ділянках одночасно. Наразі будують дворівневу транспортну розв'язку та зводять міст над каналом Дніпро-Донбас. Зараз ми знаходимося на трасі Н-31, це нове будівництво. Зараз у нас будується транспортна розв'язка двох рівнів. Вона з'єднає трасу Н-31 і трасу Т-04-12. Це територіальна дорога. Для того, щоб було безпечний під'їзд на трасу Н-31, саме ми вирішили таке питання, щоб зробити транспортну розв'язку у двох рівнях. Шляхопровід – понад 1,5 кілометри, завширшки – 6 метрів. Його облаштують освітленням, бар'єрною огорожею та світловідбивачами. Через те, що є вимоги до швидкісного режиму автомобілів, які рухаються по дорозі першої категорії, і різко якби звертати, є некомфортним для водія. Тому проєктуються розв'язки саме в двох або більше рівнях для забезпечення безпеки дорожнього руху і зручності для автомобілів і для автоводіїв. Будівництво триває цілодобово. На об'єкті працюють 8 одиниць техніки та зо 2 десятки дорожників. Виконано буріння і влаштування 60 паль шляхопроводу. Зараз виконується влаштування розсвірків. Монтаж стійок, опор, влаштування, монтаж прогонових будов. Наразі це вже друга дворівнева транспортна розв'язка на автомагістралі Дніпро-Кобиляки-Решетилівка. Планують звести ще 4. Довжина траси на Дніпропетровщині – майже 60 кілометрів. Наразі зведена вже половина автошляху. Марія Требушенко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».